Шановні колеги, журналісти, представники ЗМІ, дякую, що прийшли на брифінг, присвячений дуже важливому питанню – добудові об'єктів незавершеного будівництва житлового призначення. Як усім вам відомо, що в результаті фінансової кризи на території України з'явилось понад 4 тисяч об'єктів незавершеного будівництва житлового призначення на загальну суму 56 мільярдів гривень. Це створило в державі великі економічні і соціальні проблеми. З економічної точки зору, ці кошти, які були витрачені на будівництво, вони фактично не призвели до виробництва товару у вигляді квартир. Тобто вони були витрачені марно, що призвело до збитків інвесторів. З соціальної точки зору, люди не отримали квартири, які будували за рахунок їх заощаджень, а в деяких випадках за рахунок житлового кредитування, іпотечного кредитування. Таким чином, в результаті того, що довіра населення до цієї галузі була втрачена, майже втрачена, будівельна галузь зменшила фінансування майже в рази. Держава, особі уряду України, дуже опікується питанням вирішення цієї проблеми та сприяє створенню умов для добудови цих об'єктів. Так, завдяки підтримці уряду країни було збільшено статутний капітал державної іпотечної установи, що дало змогу розробити та спочатку поточного року успішно реалізувати програму фінансування добудови об'єктів житлового призначення. Ця програма передбачає надання забудовнику через його обслуговуючий банк фінансового кредиту у розмірі, необхідному для добудови та введення в експлуатацію всього об'єкту будівництва. Кредити забудовнику надаються в гривні строком до 2,5 років за ставку до 15% річних. Крім того, ця програма передбачає надання обслуговуючим банкам іпотечних кредитів населення для придбання квартир в цих будинках. Кредити для населення надаються на наступних умовах: терміном до 30 років, в національній валюті, за ставку до 15% річних. Детальніше про цю програму ви можете дізнатися на нашому офіційному сайті. Таким чином, ця програма передбачає абсолютно ринковий механізм створення пропозицій у вигляді квартир, уже добудованих, готових квартир, та платоспроможного попиту у вигляді іпотечного кредита. Я просто хочу ще, можливо, зазначити, да, якщо ви знаєте, що 15 жовтня був марш безквартирної молоді тут в Києві, і вони говорили також, що ставки по кредитам – це просто непідйомні для більшості взагалі громадян. Якщо ми говоримо і згадаємо Миколу Азарова, якого ви також вже сьогодні згадували, то він також висловлював невдоволення тим, які існують ставки по кредитам і взагалі які суми за один квадратний метр на сьогодні існують. Так? Тобто 8 тисяч гривень, про які ми говоримо, це вдвічі більше, ніж навіть найбільша середня зарплатня по Києву, яка існує. Тобто говорити про те, що більшість громадян дозволить собі, можуть ці квартири, це, мабуть, я не знаю. Тобто хто взагалі може дозволити собі квартири? Соціальні? Я скажу, соціальні квартири – це перш за все однокімнатні, двокімнатні квартири. Тобто вартістю, от у нас є проєкт, який ми фінансуємо, вартістю 30, 40, 50 тисяч доларів. Тобто якщо людина змогла заощаджувати треть суми, то вона може прийти до банку, взяти кредит, на 20 тисяч, 30 тисяч гривень, це на 10-20-30 років. Я думаю, навіть зараз дуже вигідні умови на 30 років взяти в гривні молоді під 15%. На сьогоднішній день це найкращі умови на ринку.